Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні в нас вихідний і були певні плани, проте щось пішло не так. Тож день як день, без подій і продуктивності. Ранок останнім часом в мене починається однаково. Я йду бігати і трішки тягнусь. І не те, щоб я це обожнювала робити, просто це стало звичкою і прижилось. Я як той Форест, просто біжу, цілі немає, є шлях. А взагалі починала робити це через бажання виховати в собі дисципліну, урізноманітнити життя і взагалі почати робити те, що раніше не робила, але періодично думала. А ось стосовно рухинок і йоги, це я люблю. Не завжди хочу робити, але люблю. Хвилин 40 собака насолоджується листопадом і його погодою, схожою на мій настрій. І коли вже все поробила, повертаюсь додому, де всі потрохи прокидаються. Не знаю точно, чи то погода, чи то внутрішні якісь трансформації, або нестача вітамінів, але стан трохи такий в'ялий і песимістичний. І періодично я зависаю в думках і планах, які, можливо, ніколи не реалізуються. Але той факт, що життя триває зі мною чи без мене, відштовхує ці думки на інший план. З постійного в мене колаген, і це для мене подія, що я щось п'ю регулярно. Розкладаю білизну, бо якщо не зроблю це одразу, буде вісіти там до наступного прання. Загалом так і відбувається весь день. Я переміщаюсь по квартирі і щось десь підбираю, розкладаю, викидаю. І це одна з причин, чому я взагалі завела планер. Бо якщо не організую себе, можу цілий день щось робити і не зробити нічого. Найняла собі художника зі світла, начебто спрацювались. До речі, ця штука нас непогано рятувала під час вимкнення світла в минулому році, а влітку просто робила інтер'єр. Є люди, які кайфують від прибирання ліжка, і це не я. Але мені подобається, коли все зібрано і акуратно. Дякувати нервовому розладу, якби не він, мабуть, вдома було б набагато брудніше. Пилососимо раз або два на день, бо через шерсть килимів стає більше, ніж один, і це не дуже подобається. Особливо, коли сидиш і дістаєш з п'ят застрягший корінь собачої шерсті. Взагалі, я хотіла зробити добірку рецептів або приготувати корисний десерт. До речі, напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі відео, чи продовжувати їх знімати в такому форматі. Але щось пішло не так, і про це пізніше. Спочатку сніданок. Дитині готую кекси, щось на кшталт міні-шарлоток. Збиваю два яйця, додаю столову ложку меду і додаю трохи менше стакану борошна. Дитині зазвичай готую на звичайному борошні, бо лев дуже прискіпливий в цьому питанні. Треба дуже постаратись, щоб замаскувати певні смаки. Додаю розпушувач і добре перемішую. Готувати буду в силіконових формах. На дно викладаю кубики яблук. Перевіряю новини, щоб зрозуміти, наскільки все погано. І це основна причина зміни планів і дня в цілому. До яблук вливаю тісто і відправляю в аерогриль на режим випічка. Собі готую вівсянку з яблуками. Хто дивився попередні влоги, вже знає цей рецепт. І якщо влітку мені подобалась гранола з ягодами, то зараз надаю перевагу вареній вівсянці, яблукам і кориці. В сковорідку наливаю трохи води, додаю яблучка і ложку меду. Перемішую і трохи це все тушкую. Коли яблука почали пом'якшуватись, додаю кориці. І я обожнюю цей аромат. Зазвичай вся брудна робота залишається за кадром. На готову вівсянку викладаю яблучка і трохи притрушую горішками. Кекси дитині поливаю фініковим сиропом. Це не обов'язково, просто урізноманітнити його смакові уподобання. В вихідні дні до нього намагаюсь не чіплятись, і більшість часу він робить те, що йому подобається, з перервами на сон, їжу і прогулянки. Нарешті доходжу до душу і невеличкого догляду за собою. Певного догляду за волоссям я не маю, мию шампунем і два рази на тиждень використовую маску. Хоча, мабуть, варто було б більше приділяти йому уваги,
але інколи мені здається, що чим більше я про нього турбуюсь, тим гірше воно стає. Для себе зрозуміла, що мені стали подобатись взагалі короткі нігті, без покриття, хоча я його робила рази 3-4 в житті. Гарно естетично, не сперечаюсь, але в мене швидко відростає ніготь, і мене прям бісить просвіт, і я починаю його дряпати. І також мені подобається, що я не прив'язана до майстра або якогось міста. Зараз це актуально для мене. З певних причин вирішила перейти на закупівлю продуктів на тиждень, і для цього кожен день пориваюсь зробити меню на тиждень, але щось туго виходить. Нарешті вмовила дитину сходити в сільпо, але спершу домовились погуляти. Взагалі збори – важкий для нас етап. Можливо, я десь щось упустила в його ранньому дитинстві. Проте є, що є. І, на диво, сьогодні пройшло все нормально, без скандалів. Допомогла лише із шкарпетками. І звісно ж я подивилась в вікно перед виходом, щоб зрозуміти, яка там погода. А там дощ. Добре, що в нас є трохи місця під навісом, тож погуляти все ж таки вдалося, хоча і недовго. А ось закупитись не вийшло, бо почалась тривога. І це те, про що я говорила, і те, через що я завжди переймаюсь. Щось мені підказувало, що це надовго, тому на обід були гроли. Дякувати, що місцеві кафе працюють. І поки дитина вкладалась спати, я вирішила прибрати і погрузилась у власні думки. В мене є подруга, яка хоче вести свій блог, і я знаю, що в неї вийде дуже круто, бо багато досвіду в зйомці і доволі цікаві думки. Але вона сумнівається, бо вважає своє життя нецікавим. І каже мені, що мені є про що розповідати, про що знімати, і взагалі, що я маю цікаве життя. А я дивлюсь на неї і на своє життя, і не розумію взагалі, де вона побачила щось цікаве. В мене взагалі звичайне життя, звичайні проблеми, звичайний побут. В мене немає суперекспертності чи екстраординарних, господи, я даже виговорити це не можу, здібностей, безлічі, подорожі або тощо. І тут мене як голкою під ніготь. З яких, власне, пір звичайне життя стало чимось сором'язливим чи тим, що потрібно виправляти? Чому воно втрачає свою цінність для нас самих? Чому інші бачать тебе таким, яким ти себе не бачиш? Якось мій перший тренер з верхової їзди запитав мене, чому я на тренуваннях завжди усміхнена і щаслива. Бо коней ми любимо однаково, а він ще й з ними кожен день може бути, а щаслива чомусь я. І я тоді відповіла, що для нього це вже побут і буденність, а для мене це кожен раз як вперше. І я сюди втикаю від всього світу. Цікаво, що тоді мені вистачило розуму на це, а зараз я задаю те ж саме питання своїй подрузі. І, мабуть, це стало причиною того, що я почала писати не тільки плани, а ще й те, за що я вдячна, прості моменти, які наповнюють моє життя, приймати людей, себе, події, не знаю. Можливо, варто просто змінити засіб для прибирання. Далі був другий заплив сільпо, цього разу дуже вдалий. До речі, сьогодні 2 роки саме цьому магазину, з чим його і вітаємо. В моєму житті з'явились 2 звички, які його дуже полегшують. Перше – це те, що я почала клеїти стікери на все, що кладу в морозильну камеру. Мені завжди здається, що я не забуду, що і коли поклала, але завжди забуваю. Тому це допомагає. Зазвичай я пишу, що саме, яка кількість і в який час поклала. І друге – це перемивати всі овочі і фрукти, перш ніж покласти до холодильника. Мию просто губкою і водою, і коли готую,
не відволікаюсь на миття. Я точно знаю, що все перемито. Я точно знаю, що якщо хтось відкриє холодильник, візьме і з'їсть, все буде нормально. Взагалі, я дуже хочу організувати так свій побут, щоб, можливо, готувати все на тиждень, робити якісь заготовки, щоб просто в потрібний момент брати, розігрівати і їсти, бо це нереально полегшить моє життя. Але це поки в планах, я навіть меню поки скласти не можу. Але якщо в когось є такий досвід, будь ласка, поділіться. Мені це зараз актуально і цікаво. На вечері приготую м'ясо зі спеції паприка, чесник, цибуля і копчена паприка. Її трохи більше, бо вона мені подобається. Соєвий соус і чайна ложка кукурудзяного крохмалю. Все це добре перемішала і за традицією відправляю в аерогриль. Паралельно в мене ще суп і макарошки, і ще я буду готувати печиво. Просте веганське печиво, яке обіцяють має бути смачним. Потрібно 3 інгредієнти, щось солоденьке в мене, фініковий сироп, і борошно. Я робила борошно сама з вівсянки. Все це потрібно добре перемішати, поєднати, скатати невеличкі кругляшки, трохи притиснути виделкою і запікти. Запікаю в аерогрилі 180 градусів, десь приблизно хвилин 12. Взагалі треба дивитись, щоб вони не підгоріли. Також знайшовся час для йоги, чому я дуже вдячна. Можна вважати мене фанатиком, бо кожне відео я кажу щось приємне про йогу і те, як вона мені допомагає, і все таке інше. Але це справді так, і я не перестану бути вдячною тому дню, коли я вирішила все ж таки знову почати тренуватись. Обіцяла дитині пограти разом, а обіцяла маю зробити. І далі вечеря. В мене м'ясо і овочеве пюре. Печиво, до речі, вийшло непоганим, трішки крихким, але смачним. Можливо, спробую наступного разу з медом і трішки менше борошна. Зазвичай так проходять наші вихідні, якщо я не придумаю якихось пригод на одне місце. І насправді я дуже люблю такі дні. Так, я не суперпродуктивна. Я не зробила якогось мегавнеску в саморозвиток, не відвідала сотню подій, не стала успішною суперматусею. Але це не робить всю цю рутину неважливою чи безплідною. І точно не варто знецінювати себе і те, що ти робиш кожен день. І якщо дійсно виникає бажання щось змінити, воно має йти від любові до свого життя і бажання собі кращого, а не через те, що ти якось ненавидиш свої дні, або не любиш своє життя, або не любиш себе в своєму житті. Бо, як мені здається, з таким настроєм, коли ти змінюєш через любов, змінювати трохи легше і мотивації залишається трохи більше. А ми дякуємо всім вам за увагу, сподіваємось, дуже сподіваємось, що відео сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!